Жанна, пенсіонер. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то ви б не творили, та марно Бога не хвалили на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаю тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називаю. Не називаю її раєм, ті хатиненькі в гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела, і повиваючи співала, свою нудьгу приливала в свою дитину. В тій гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Та матір добру мою, що молодую в могилу, тата праця була, батько плачуть із дітьми, а ми маніку і волі, не видавки в такої волі, не бачу. А ми розрізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лаби їм погалили. А сестри, сестри, говорю вам, мої голубки молоді, для чого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. А поясняйте.